Що можемо вспомнити, коли я був в Америці, і там були ми на тому місці, де припливали кораблі 100 років назад, або на той час більше, вже 140 років назад, припливали кораблі із людьми нашими, русини, котрі йшли в Америку на заробітки. І от, що для мене було інтересно є. Із 1000 молодих, ну, обикновенно молодих, йшли на заробітки, із 1000 русинов, 1 або 2 мали хворі зуби. Всі були здорові. І як важно знати, а в чому були такі здорові? Та ясно, і природа була свіжа, і вода, і продукти. Да, вони жили бідно, але вони не голодували. Вони жили в тісноті. І коли пішли в Америку, то крім зароблених грошей, що вони оттуда принесли? Вони пішли в Америку, увиділи, що в Австро-Венгрії вони не за віру, а там свободно молитися було. І вони там, в Америці, стали православними. І коли се вернули з Америки вже з грошами і православними, вони організували, допомагали всім людям, хто хотів вернутися до православ'я. Так, наприклад, таке село Великі Лучки, де в стареньку церкву, коли ціле село перейшло в православ'я, та й молилися у тій старій церкві. Но поліція чеська прийшла і сказала, осталося 10 уніятів їм і вернути церкву. 5000 людей оказалися без церкви. От тоді вони обернулися за допомогою до людей по всій області, по всій туди Подкарпатській Руси, і маса помочі прийшла, особливо так називали наших людей американти, хто був в Америці, принесли поміч таку, що в 30-х роках у Великих Лучках був воздвигнутий величественний, якби кафедральний собор, православний. І таких церквей нових збудовано було много. Коли вже прийшли визволителі в 45-му році на танках, то вони знайшли тільки уже третю часть населення православними, а найкращі храми построєні були православні. І все то ми говоримо, що яку силу зробило нашим людям, що вони були тверді у вірі, чесні, вони були добрі сімейні, а всім як було по 8, по 10 дітей, а всі були діти добре воспитані, бо віра в Бога була для них головна школа. Господи, благослови і нас, і нині, щоб ми були подобні наших предків, бути добрими сім'янами, сокотити чистоту серця і душі, берегти і себе, своїх дітей і родичів від розпусти, бо нині розпуста паскудна в світі така, і причому восхваляють за то, що так ся треба сокотити, бо лише так поступаючи, маючи добру віру православну, держася єдинства з канонічною церквою, бо саме в ній Бог подарив нам спасіння. В ній ми маємо то чудо, що преображає нас від гріха до святости і возвишається духовно, возростає духовно. Ми той діти Божі, котрі ростуть вірою во Христі Ісусі, благодаттю Божою, а в вічності саме такі лиш і наслідують Царство Божоє. Амінь.